На шляху до корони головної красуні України дівчата пройдуть безліч випробувань, але і побувають в справжній касті. Двічі. Спершу 30 півфіналісток відправляться до Анталії, а потім 24 фіналістки конкурсу поїдуть до Греції вдосконалювати свою модельну майстерність. Ми дуже раді прийняти конкурс «Королева України», адже це гламурний, розкішний захід, а розкіш – це природа нашого готелю. У нас із проектом є ще багато спільного, приміром, краса. Окрім зовнішності, кожна дівчина має щось всередині – талант, інтелект, знання мов. Так само і в нас є зовнішня та внутрішня краса. І внутрішня краса – це наша гостинність. Отже, боротися справді є за що. Проект починається з попереднього кастингу. Із 1200 охочих організатори обрали близько сотні найкращих. Їх запросили до Києва на попередній кастинг. Валерія, схоже, дуже сподобалася журі. Але далі вона не проходить. Дівчина занадто молода. В конкурсі є певні правила, зокрема, і щодо віку учасниць. Здравствуйте, мене звати Вікторія Козіна. Мене звати Яцех Єлизавєта. Добрий день. Мене звати Олегіна Екатерина, мені 18 років. Катерина сподобалася журі. В своїх записах майже всі судді поставили плюс. Але раптом щось їх збентежило. Катастрофа. Знаєте, вона закрашується взагалі отлично. Суддям ще доведеться вирішувати, що робити з Катею. За правилами конкурсу, в учасниць не повинно бути жодних татуювань, а також надто помітних шрамів чи дефектів шкіри. Тому взяти Катю далі, навіть попри чудове враження, що вона справила, певний ризик. Цікаво, чи побачимо ми її далі? Принаймні, в наступному турі точно так. Поки їй дали зелене світло. Я не знаю, змогла б вийти. Якщо ж прям дуже сильно журі будуть говорити мені о ній постійно, то, мабуть, прийдеться. Очень понравилась идея этого конкурса, потому что раскрыть не просто красоту женщины, а ее талант, ее ум, ее всевозможные возможности, ее силу и то, как она будет влиять на окружающий мир. Талант, здатність дивувати – важлива складова цього конкурсу. Тому на успіх варто розраховувати тій дівчині, яка зможе вразити суддів не лише зовнішністю. Могу вас удивити, возможно, біцепсом. Вибір зробити дуже важко. На третій сезон з'їхалися справді сильні учасниці. Але з кимось все одно доведеться прощатися. Досить навіть мінімальної невідповідності загальному рівню і червоне світло. Потрібно себе більше вдосконалювати і не покидати рух, приїжджати в наступний рік, пробувати ще раз. Деякі дівчата здобули пряму путівку до наступного етапу, а комусь дали певне завдання. Тільки в разі успішного виконання такі учасниці можуть розраховувати на участь в проєкті. Як, приміром, Олександра. Вона зачарувала суддів своєю красою та особистими якостями. Але для подальшої участі їй порадили скинути кілька зайвих кілограмів. Цікаво, чи впорається вона із цим?